Сьогодні ви дізнаєтесь: розподіл бізнесу рухомого та нерухомого майна при розлученні. Хто й на що має право? Майно, набуте подружжям за час шлюбу, може бути судом визнане спільною сумісною власністю і поділено між чоловіком і дружиною. Незалежно від того, це майно зареєстроване на чоловіка, чи на дружину, чи в інших частках. В разі, якщо це майно, таке майно купувалося в інтересах родини за час шлюбу, таке майно суд може визнати. Немає загального правила, як було раніше, про те, що будь-яке майно, яке зареєстровано було на чоловіка дружину, є автоматично. Зараз воно не є автоматичним, будь-яке майно повинно бути судом визнано спільною сумісною власністю. Тому в разі, якщо за час шлюбу, і на цей момент не впливає розлучення, тобто навіть до розлучення, якщо одна із сторін, чоловік або дружина, вважає, що і хоче поділити спільне майно, така особа може внести до суду із позовною заявою, і суд розгляне цей позов і вирішить питання, чи є це майно придбаним за спільні кошти родини, в інтересах родини, і чи є воно спільною сумісною власністю. Якщо таке рішення суд приймає, то таке майно ділиться за загальним правилом в рівній частині. Звичайно, що частки теж можна відійти від часток, однак загальне правило стверджує про те, що такі частки є рівними між чоловіком і дружиною. Для такого позову є досить багато документів, які треба готувати. Це не тільки докази, які підтверджують набуття, це і вартість треба визначити такого позову. Якщо це нерухоме, то вартість визначає шляхом експертної оцінки. І за таку вартість потрібно сплатити 1% від ціни позову. Тобто судовий збір за подачу позову до суду сплатиме 1%. Поділ майна можливий, фізичний поділ можливий там, де це можна визначити. Наприклад, якщо квартиру можна поділити по одній другій. Автомобіль досить важко поділити по одній другій і фактично ним користуватися. Тому в ситуації, де важко визначити частку, суд може присудити компенсацію цієї частки, відповідно, і вартість іншій стороні, яка бажає або за собою залишити майно, або отримати частку цього майна. Визначення місця проживання дітей – це окрема тема, яка потребує окремого врегулювання. Це питання може бути визначено при розлученні, а може бути визначено окремо. І визначається воно шляхом або органу піклування, який може визначити місце проживання дітей, або за шляхом рішення суду. В такому разі, як до одного, то до іншого, заявник повинен звернутися зі своєю заявою і просити суд визначити таке місце проживання дітей. Звичайно, що до 10 років питання щодо дітей не потрібно запитувати саме дітей про місце про бажане місце проживання. З 10 до 14 суд або орган піклування повинен враховувати позицію саме дітей щодо цього питання. А з 14 років діти можуть самостійно вирішувати. Їхнє рішення теж є важливим. Крім того, переважне право фактично на проживання з дітьми має мама. Оскільки декларація з прав дитини визначає, що не може бути відібрано дитину від мами без наявності особливих підстав. Такими особливими підставами може бути неможливість її утримувати, цих дітей, вплив негативно на дітей, зловживання спиртними, алкогольними напоями. Якщо ви вважаєте себе правим, відстоюєте свої інтереси і будьте наполегливими. А вже наступною нашою темою стане процедура отримання земельної ділянки безкоштовно.